продовжують творити та захищати. Митці, військові, які бронять країну у лавах Збройних сил та Національної гвардії, напередодні Дня добровольця зібрались в музеї Майдану, щоб згадати свою історію спротиву. На заході побувала і наша знімальна група. Пробудились тоді засновники міста від тисячолітнього сну і постали посеред Майдану, і вдягли балаклави на княжі лиця. Човен впав на бік і став барикадою. Олена Герасим'юк, учасниця Революції Гідності та поетеса, згадує історію своєї сім'ї, яка в трьох поколіннях потерпала від російського терору. Її батько народився в ГУЛАГу, а бабусю репресували у 15-річному віці сталінські посіпаки. Олена зізнається, що бабуся є для неї символом мужності, відваги та незламності духу. Маючи такий приклад, дівчина не змогла стояти осторонь подій, що відбуваються в Україні. Я пам'ятаю свої думки на Майдані, коли я стояла на цій інститутській, і я побачила на даху перших цих стрільців беркутів, і я не зрозуміла, що сталося. Я в принципі не зрозуміла, що сталося, тому що мені було 20, я нічого подібного не було, ніколи не планувала своє життя якось пов'язувати з військовою справою, там попри історію своєї родини, але я хотіла бути в поезії, в філології. До повномасштабного вторгнення Росії Олена вже готувалася. Каже, точно знала, що війна буде. Ми готувалися приблизно рік. Тобто наш комбат, вона дуже мудрий стратег, Яна Зінкевич, вона за рік почала накручувати нас не в тому плані, що ось-ось відбудеться, панікуйте, а в плані того, що ми готувалися, ми шукали якусь підтримку всередині батальйону, ми робили якісь плани, ми знали, на кого можна спертися. Іван Пішта, учасник Революції Гідності та російсько-української війни, зізнається, що на війні немає можливості малювати. Чоловік згадує, що очікував повномасштабного вторгнення ще з 2014 року. Перед 24 лютим з друзями обговорював сценарії дій у випадку нападу рашистів. Більше того, навіть з дитинства я розумів, що Росія є ворог, якось так мені сім'ї повелося називати москалів москалями. От. Плюс за всі роки так званого АВТО, попереднього Майдану і тому подібне, вже певне враження про дану ситуацію склалося, і було зрозуміло, що так чи інакше кульмінація цих подій безумовно буде. 24 числа я першим ділом не поїхав у військомат, ось або на місце якихось там зборів. Я першим ділом пригнув в машину за кермо і вивіз своїх дітей і дружину на безпечну територію. Митці згадують, що і тексти пророчі писалися. Актор Дмитро Лінартович називає творчих людей інтуїтами, яким властиво щось передбачати. Ще не бачивши війни на власні очі, він писав про неї. Що забуваєш про рани, вона оберіг принесла своїми чуйними руками. Ну і оце ви розумієте, що це було написано до, коли вже пройшов горнило, Херсонський напрямок, Бахмут, Соледар. Це все обросло таким своєрідним м'ясом. Творити митці продовжують і зараз, адже переконані, що після перемоги матеріал, що народжується на війні, стане певним доказом, свідченням тих подій для майбутніх поколінь. Переконаний на всі до 100, як кажуть, там за океаном на всі 100% про те, що буде повоєнна естетика, де це буде потрібно, де потрібно цією мовою буде говорити, що ота, он, привіт. Ота наша молодь, оте наше майбутнє, от заради них. Для поетеси та військовослужбовиці Єлизавети Жарікової можливість писати – це зберегти зв'язок зі своїм довоєнним життям. Це допомагає перепочити. Зізнається, що носить з собою добірку книжок та маленький губний музичний інструмент. Армійське життя – це часто навіть 5% якоїсь бойової роботи, 95% якоїсь рутини, де ти забуваєш, коли починається одне чергування. Закінчується. Інше, ти навіть іноді згадуєш, який сьогодні день. Ну і з мене, в принципі, про те не сміються, бо що в мене з собою часто є коробочок книжок. І від Праги загнеться останній москаль Севастополь. Ірина Прокопишина, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».